Крим очима американця. У Києві біля пам'ятника Володимиру Великому відкрили виставку фотографій Жюльєна Брайана. Серед світлин – знімки, зроблені на півострові в 30-х та 50-х роках минулого століття. На цій фотографії кримчани на осінній набережній Ялти. А це підлітки з Ялтинського спортивного табору. Жюльєн Брайан кілька разів відвідав Крим. Його дуже цікавило життя дитини. Була нагода побачити це в Криму в піонерському таборі «Артек». Він дуже часто був презентований радянською владою як приклад щасливого життя людини в Радянському Союзі. В інших місцях фотограф міг побачити реальне, набагато складніше життя дитини. У 1958 році Жюльєн Брайан ще раз поїхав у Крим. З того періоду ми презентуємо вид вулицю Ялті, а також фотографії спортивного табору молоді. Для нас було особливо важливим, щоб фотографії Криму були презентовані на цій виставці. Фотовиставка організована Інститутом національної пам'яті та посольством Польщі в Києві. Жюльєн Брайан відомий в Польщі тим, що документував там перші дні Другої світової війни. Фотографії, представлені на виставці, лише невелика частина колекції світлин, зроблених на території Радянського Союзу. Всі знімки зберігаються у сина Жюльєна Брайана Сема. Кілька років тому він передав копії цієї колекції Інституту національної пам'яті Польщі. В моїй оцені презентована dzisiaj Ця виставка, на мою думку, дуже цікава тому, що показує людину. Брайана найбільше цікавила людина і місце, де вона проживає. w którym żyje, zawsze było najbardziej interesujące. На виставці також можна побачити фотографії, зроблені в Києві, Харкові та Одесі. Жюльєн Брайан був в Україні у 30-х роках, також після Другої світової війни, у 46-му та 47-му роках та під час відлиги у 50-х роках. Це дозволяло йому побачити всі зміни, які здійснювалися в суспільстві. З його записок, з його листів ми дізналися, що він дуже любив знаходити тих самих людей в Україні, яких він фотографував раніше. Це не було можливим завжди, але він намагався це робити. НКВД та КГБ уважно обирали місця в Україні, куди могли приїхати іноземні фотографи та журналісти. Контролювала радянська влада і Жюльєна Брайана. Тож він міг фотографувати лише те, що йому дозволяли. 1 жовтня. Dbano nawet o to, żeby В Радянському Союзі також дбали і про те, щоб села, до яких приїдуть люди з-за кордону, були добре підготовані, передусім, щоб там не було браку їжі. nie zabrakło tam żywności. Інна Полякова, Ельдар Ісматов, Заман, АТР.